раніцы. Прыехалі ў касцёл на святую імшу. Сёння нядзеля. Здароў. Ті богам, яким служили батьки наші, будуть на другім боку реки. Ті богам Амарели, на землі, яке живуть небо. Я ж і мой дом будемо служити Пану. Народ отказал такими словами: нехай не здариться нам, как мы покинули Пана и служили іншим богам. Бо Пан, Бог наш, Він сам вивів нас від продків наших з єгипетської землі, з дому неволі. Він учинив перед нашими очима величні знаки і берегав нас, обтягнувши дороги, якою йшли ми. Серед усіх народів, за які приходили ми. Тому і ми будемо служити Пану, бо Він наш Бог. Это